Із заявою про виділення землі у дворі спільного користування звернулась одна з мукачівських чиновниць. З заявою про виділення їй спочатку в заяві було 10 сотих землі під на умовах суперфіції. Суперфіції – це є надання земельної ділянки під забудову. Це мається на увазі, коли є вільна, ну, в даному випадку власник міська рада, громада міста, надає вільну від забудови ділянку під забудову комусь заявнику. Земельна комісія, яка прибула на місце, встановила, що у дворі по вулиці Духновича вже є двоповерхова будова. Документація, яку подав заявник, є, фігурують гараж під літерою «Л», там де це, в інших документах – житловий будинок, квартира номер 6. На жаль, ми так і не змогли розібратися про походження цих приміщень, тому що якщо в документах пише гараж або житловий будинок, ми бачимо офіси, то у нас, звичайно, що у нас виникли питання. Громадські активісти подали заяву в поліцію, оскільки кажуть, у цій справі є дещо, що, ймовірно, не відповідає закону. Звернувся в правоохоронні органи з цього приводу, а саме з незаконної забудови даної земельної ділянки без жодних дозвільних документів. Тобто це є самозахват земельної ділянки з подальшою її забудовою. Такі дії тягнуть за собою відповідальність, передбачену Кримінальним кодексом України, якщо не помиляюся, статтею 197, частину 1 і 3. Олександр Кармазин каже, цілком очевидно, що власники цієї будови отримують ще й прибуток, у законності якого мають сумніви. Земельна комісія прийшла і мала побачити, чи ця ділянка земельна є вільна від забудови, але як ми бачимо, що вона не тільки є невільною від забудови, ми бачимо, що по документах, які виготовлені незрозуміло як і на підставі чого, які були додані до заяви в міську раду, ця будова рахується як гараж, але насправді це є комерційне приміщення, яке вже не здане в експлуатацію, але яке здане в аренду, яке приносить прибуток. Здаєте це строєння в аренду, а це, опять-таки, що експлуатація об'єкта не здана в експлуатацію, так, тавтологія немножко, воно влече за собою штраф по адміністративному кодексу в розмірі 10 200 гривень. Далі, то, що вона здає його в аренду, не будучи зареєстрованим підприємцем, це незаконна підприємницька діяльність, теж уголовно наказуєме діяння. А коли виясняється факт незаконної підприємницької діяльності і одержання незаконного доходу, то весь доход, одержаний в результаті незаконної підприємницької діяльності, підлежить взисканню в пользу государства. Наразі чекають результатів слідчих дій. Якщо буде доказан самозахват і самовольне будівництво, то тут буде винесен приговор. Який буде приговор? Ну, я не думаю, що там буде якийсь реальний чи условний срок. Я, скоріше всього, думаю, це буде штраф. Але по результатам цього приговору буде рішен вопрос цього будівництва. Тим часом у Державній будівельній архітектурній інспекції підтвердили, що споруда має відношення до одного з керівників мукачівських управлінь. Власника споруди навіть змусили сплатити штраф та попередили про подальшу відповідальність. Ми перевірили документи, встановили, що дійсно вона власниця по Духновича 7, а не донька. І оформлений на неї штраф, протокол про адмінпорушення. Штраф сплачено на 8500 згідно СС1, представлено розрахунку, як має бути. Але вона внесла в електронну декларацію недостовірні дані, тому що гараж в неї не введений в експлуатацію, і він теж самочинний, і самочинно реконструйований під комерційний об'єкт. І повертаючись до земельної комісії та можливого рішення сесії міської влади щодо виділення земельної ділянки. Земельна комісія виїхала на місце, встановила, що на тому місці, яке просить заявник, є двоповерхова будівля, офісні приміщення, які, ми так розуміємо, здаються в оренду. В документації, яку подав заявник, фігурують гараж під літерою «Л», там де це, в інших документах – житловий будинок, квартира номер 6. На жаль, ми так і не змогли розібратися про походження цих приміщень,
Тому що якщо в документах пише гараж або житловий будинок, ми бачимо офіси, то є у нас, звичайно, що у нас виникли питання. Підійшли громадські представники громадських організацій, активісти, які сказали, що вони подали заяву в поліцію, зареєстрували про незаконне самовільне будівництво. Вчора, буквально перед сесією, о 4-й годині, поступила ще одна заява від тої самої заявниці, уже на 30 квадратних метрів, не на одну сотку, теж на умовах суперфіцію, написана повторно, мається на увазі, вона була написана 23 січня. Депутати теж її розглянули, але зважаючи на позицію, на те, що справа заява зареєстрована в єдиному реєстрі досудового розслідувань, ми вирішили почекати висновки досудового слідства, а тоді вже приймати будь-які рішення. Тож, як розвиватиметься справа про об'єкт, який нібито за документами гараж, а насправді є офісом, залежить, ймовірно, від роботи правоохоронців.